нас не буде. Скоріше за все, це буде просто сторінка в соціальній мережі. Дивіться, не буде ніякої там минутки дві. Данилюк! Саша! Какая политическая партия стоит за вами? Верховная Рада приедет. На сьогоднішній день з опозиційних сил нас підтримує ПРП, Батьківщина і декілька чоловік підтримує з Народної самооборони. Свобода, я не закінчив. Свобода дійсно тягнебок вже два дні намагається з нами зустрітися, і ми обов'язково з ним сьогодні зустрінемося для того, щоб, по-перше, об'єднати всі патріотичні сили і для того, щоб вони не були коло тебе. Тобто ми за примирення сьогодні представник свободи, я так розумію, що ваша позиція така сама. Ура! Решта опозиційних політиків активно використовують цей майданчик для того, щоб піаритися, але жодної реальної допомоги, матеріальної, технічної або просто допомоги депутатам не надається. Візьмемо, наприклад, Олега Ляшка. Про нього, в принципі, багато можна говорити, так? Чи всі в курсі, хто він? Але він вилазить на сцену кожного разу, але він жодного разу не прийшов вночі почергувати, щоб не знесли майданчик. Я ще раз повторюю, всі прізвища, які були не названі, яких ви бачили на трибуні, це люди, які просто приходили піаритися. Жодної допомоги від них не було. Це стосується і Яценюка, і, на превеликий жаль, Анатолія Гриценка. Більше того, я вам хочу сказати, що зараз син Анатолія Гриценка, Олексій Гриценко, працює дуже тісно з групою «За продан проти нас». Це реальна ситуація. Більше того, якщо говорити про сцену, то ситуація з сценою була такою, що вона, коли її заводили в перший день, була профінансована Олегом Ляшком і Анатолієм Гриценком. Що на сьогодні? Давайте зберемо гроші по собі. На сьогоднішній день є чітке розуміння того, що ви знаєте, ви є носіями правдивої інформації. В себе в містах, будь ласка, організовуйте координаційні ради по припиненню повноважень Верховної Ради України. Включайте туди людей з різних організацій, доносьте інформацію про те, що буде житловий кодекс, що буде трудовий кодекс, що на сьогоднішній день фактично, ми пішли по шляху, з якого звернути буде дуже тяжко. Давайте насправді звернення до Тимошенко. Давайте. Я вас хороша пропозиція. Люди, які вважають, що нас мають підтримати опозиційні політики, ті чи інші, будь ласка, пишіть звернення електронною поштою. Ну, дивіться, для того, щоб це була представницька, то треба, щоб вийти на трибуну і звернутися до міста. Та ви зараз на трибуні, дивіться, звернення куди? Давайте проголосуємо, давайте проголосуємо. І сьогодні, друзі, сьогодні цього робити не варто. Ну, давайте цією групою проголосуємо. Давай. Хто за те, щоб звернутися від нас, давайте це зазнімемо. До юни!